І ще декілька тверджень з інтерв'ю Ірини Акімової «Дзеркало тижня» до вашої уваги. У чому зміст цієї реформи? По-перше, вона спрямована на підвищення якості медичної допомоги. По-друге, на поліпшення забезпечення фінансовими ресурсами системи охорони здоров'я, яких природньо бракує. Та на підвищення ефективності використання цих ресурсів. По-третє, на підвищення стандартів якості всередині цієї системи. По-четверте, на підвищення статусу лікаря, від чого виграє й пацієнт. Реформа включає три напрямки. По-перше, це зміна мережі установ охорони здоров'я. Друге – зміна системи фінансування охорони здоров'я. І третє – вдосконалення системи контролю якості. Запровадження стимулів і самого контролю якості надаваних послуг. Ірина Акімова, заступник глави Адміністрації президента України, тижневик «Дзеркало тижня», 4 лютого 2011 року. Уже згаданому інтерв'ю Ірини Акімової говориться про те, що кількість ліжко-місць у українських закладах перевищує середньоєвропейські показники. Так само набагато довше триває процес лікування. Реформа передбачає відповідні скорочення. Чи готові ви сьогодні говорити про те, які медичні заклади в Волинській області будуть скорочені? Це перше питання. І друге. Ще одна цитата з повідомлення прес-служби Волинської обласної державної адміністрації. У Шацьку відбулося урочисте відкриття районної поліклініки. Заклад готовий приймати 600 відвідувачів у день. В поліклініці будуть працювати хірурги, терапевти, педіатри і ще близько 20 спеціальностей. Скажіть, чи відкриття Шацької лікарні, поліклініки не йде в розріз з процесом оптимізації, декларованим медичною реформою? Це перше питання. І друге питання. Яким чином і за рахунок чого будуть найняті на роботу ці спеціалісти? Як буде утримувати саме лікарню і медичний середній персонал? Ну, відкриття поліклініки, воно якраз в дусі тих реформ, які мають проходити. Ми не чекаємо, в принципі, експеримент, коли закінчиться, іде. У нас відбулося створення єдиного медичного простору, тобто Шацький, Любомський район об'єднані ресурси, вони і фінансові, і кадрові, і всі інші. І в нас створений на сьогоднішній день єдиний медичний простір цих двох районів. І вже йде практично оптимізація ліжкового фонду, зокрема пологова допомога хірургічна буде передана до Любомської центральної районної лікарні. Відносно поліклініки, то ці спеціалісти, які там будуть працювати, вони є сьогодні, тільки працюють в абсолютно непридатних умовах. Ну, вже не працюють, бо вже переходять до нової поліклініки. І поліклініка – це заклад первинної первинної допомоги. Тобто це якраз в дусі реформи, скорочуємо ліжковий фонд по Шацьку. Будуть ліжка денного стаціонару, будуть відкриті додаткові бригади швидкої допомоги, зокрема і в піші. І будемо на сезон ставити десь в районі Гряди. Є вже за рахунок тих ресурсів якраз, що об'єднання двох районів і вивільняється певна кількість посад. Ігоре Степановичу, щоб наша розмова стала трохи цікавішою для людей, давайте змоделюємо ситуацію до і після реформи. Уявіть себе в ролі рядового волинського пацієнта, от з якими перешкодами, на ваш погляд, він зіштовхується сьогодні, звертаючись до закладів охорони здоров'я, і які з цих перешкод будуть усунуті після реформи? Ну, я сподіваюся, що паралельно з тим, що буде йти оптимізація, буде йти дійсно раціональне використання ресурсів, буде збільшуватись фінансове наповнення наших медичних закладів, тому що технології на місці не стоять, вони йдуть, крокують вперед, а ці технології досить дороговартісними. Тому говорити, що тільки за рахунок тих реформ чи оптимізації нашої структури вдасться покращити медичну допомогу, ну, напевно, в якійсь мірі, але не кардинально. Тому десь ці процеси повинні йти паралельно. Я думаю, що буде наближена, буде нормально працювати сімейна медицина і не потрібно буде стояти в чергах. Дуже часто у нас є вузькі спеціалісти, потрібно навантажити роботою і багато процедур, які може виконувати спокійно сімейний лікар, без всяких проблем, посилають по колу, йде невропатолог, йде лор, йде окуліст. Люди ніби теж отримують зарплату, а пацієнту, в принципі, від того не легше, тому що він йде по колу, втрачає свій час, втрачає нерви. І багато цих видів допомоги може надавати сімейний лікар. Головний лікар обласної лікарні Іван Сидор, коментуючи проблему черг в обласній лікарні, сказав, що аби обласну лікарню розширити, то приїхало б ще більше людей. В чому проблема, на ваш погляд? Люди не довіряють лікарям
на районному рівні? Чи не знають про можливості районних лікарень, про які ви говорите? Да, в тому числі і не знають про можливості. І друге, те, що має розвиватися все-таки сімейна медицина, і ми будемо потихеньку це робити. Спокійно, еволюційно, людина без направлення в обласну лікарню не повинна ходити. Попередній уряд, і сьогодні прокуратура має до нього претензії, декларував про те, що він придбав тисячі машин швидкої допомоги для сільської місцевості. То чи означає це, що цих машин у нас на Волині не було, чи їх теж неефективно використовувати? Ну, це не зовсім швидкі, це 38 машин чи 39 в область прийшло. Це машини для лікаря, амбулаторії, я вважаю, нормальні машини. Єдине, що можливо, ми все-таки, коли нас проводили опитування, наполягали, щоб це була Нива або щось такого по типу, бо для сільської місцевості Opel, напевно, той не дуже пристосований. Те, що вони не насилкові, це нормальна практика, так же і в Польщі, так і в більшості країн. На виклик лікар, особливо машина сімейного лікаря, їде маленькою машиною, це економічно, це менше витрати палива, може сам лікар, в принципі, за кермом їхати. В випадку госпіталізації викликається швидка допомога, тут проблем ніяких немає. На ваш погляд, як галузевого управлінця, що сьогодні найбільше потребує українська медицина, а на що, навпаки, неефективно витрачаються кошти? Тобто, які напрямки мають більше профінансовані бути, а на яких можна зекономити? Ну, має бути, звичайно, пріоритет первинної допомоги. Це сімейна медицина, це поліклінічна допомога, швидка допомога. І тут якраз і питання скорочення ліжок. Ну, на сьогоднішній день перші кроки – це є реорганізація все-таки наших дільничних лікарень. Ліжка, я думаю, проблема вирішиться, тому що паралельно з цим організаційним моментом мають змінитися принципи фінансування. На сьогоднішній день нас фінансується ліжко, фінансується від ліжка вже танцюють кількість посад і так далі, і так далі. Ну, на тому ж ліжку можна пролікувати спокійно в два рази більше пацієнтів. Ту саму кількість можна лікувати на меншій кількості ліжок за рахунок зменшення скорочення ліжкодня. Ліжкодень також не скорочують, тому що тоді питання функції ліжка. Дуже багато оцих фінансових питань. Якщо буде глобальний бюджет і керівник буде сам вирішувати, на що йому направляти кошти, і кількість лікарів не буде прив'язана до кількості ліжок, я думаю, воно відпаде відразу. І тоді буде у нас і ліжкодень скоротиться, і відповідно більше буде надано кількість послуг саме стаціонарних, тому що є не секрет, по деяких спеціальностях є черги. Ліжок у нас, до речі, в області одна з найнижчих кількостей в Україні. Свій час був доведений норматив такий 80 ліжок на 10 тисяч населення. Воно у нас таки є в області. Середньоукраїнський на сьогоднішній день 87. Тобто у нас нормальний ліжковий фонд, він не є перероздутий, але в першу чергу це дільничні лікарні, тому що там немає, ну, власне, медичної послуги немає, тому що якщо людина потребує цілодобового лікування, знаходження в стаціонарі, має бути відповідне обладнання, має бути лабораторна служба, служба реанімаційна, ну, цього забезпечити в дільничній лікарні неможливо, і це дуже дорого, тому що все-таки якийсь мінімум обладнання потрібно купувати. Якщо воно буде використовуватись раз в рік, при тому бюджетному дефіциті, що у нас є зараз, це нераціонально. Їх потрібно концентрувати в центральних районних лікарнях. Там мають бути ліжка денного перебування, має бути сімейний лікар і має бути пункт швидкої допомоги, тому для того, щоб дійсно наблизити реальну вчасну допомогу. Якщо потребується госпіталізація, є центральні районні лікарні, їх у нас достатньо, і вони будуть направлятися туди, ці хворі. Ніби Ейнштейн говорив, хочеш насмішити Бога, поділись з ним своїми планами. Наскільки довго будуть сміятися на небесах з планів української влади щодо медицини, покаже час. Про реформу медичної галузі ми говорили сьогодні в програмі «Діалог» з начальником обласного управління охорони здоров'я Ігорем Ощенюком. Дякуємо за розмову. Дякую вам. В ефірі телеканалу «Аверс» програма «Діалог», а тема нашого сьогоднішнього діалогу – реформа медицини. А розмову у студії ми продовжимо з головним лікарем першої поліклініки для дорослих міста Луцька Ігорем Гнитньовим. Добрий вечір. Доброго вечора. Доброго вечора. В першій частині нашої програми ми обговорювали плани влади щодо реформування медицини з начальником обласного управління охорони здоров'я Ігорем Ващенюком. Зараз до вашої уваги думка депутата-опозиціонера від Волині, народного депутата Сергія Шевчука щодо реформ медицини. Щодо суті реформи, аналізувати її неможливо, бо немає жодного нормативного правового акта, який би хоч чимось, хоч когось зобов'язував щось змінити в охороні здоров'я згідно з концепцією медичної реформи. Що ж медична реформа обіцяє насправді? Перше – відкладення на невизначений час страхової медицини.
Друге – консервацію теперішньої бюджетної системи та положень статті 49 Конституції щодо безоплатності медичних послуг. Третє – ліквідацію як таких центральних районних лікарень без урахування думок районних рад і людей. Четверте – заміну кошторису фінансування медичних установ на так званий програмно-цільовий метод. П'яте – ще виснажливішу та більш забюрократизовану практику акредитації лікувальних закладів. Сергій Шевчук, народний депутат України, фракція БЮТ «Батьківщина», тижневик «Дзеркало тижня», 18 лютого 2011 року. Скажіть, будь ласка, ви як людина, яка безпосередньо керує медичним закладом, наскільки ви погоджуєтесь чи заперечуєте твердження нашого земляка? В деякій мірі я не погоджуся з цією думкою, тому що, як би там не було, наша медицина на шляху до створення страхової медицини, втілення її в життя. Ось те, що повинні бути законсервована 49 стаття, ну я трошки по-іншому це розглядаю, тому що задекларована медична допомога в даній статті, вона, я вважаю, що повинна бути дещо навпаки розширена, визначені межі цієї допомоги, і все-таки, як би то не було, медицина – це є послуга, і також все-таки варто задекларувати, крім медичної допомоги, і медичні послуги. То ви вважаєте, що статтю про безкоштовну медицину Конституції потрібно змінити, чи потрібно стан справ у медицині привести у відповідність до Конституції? Я все-таки вважаю, що стан справ треба все-таки привести до певної відповідності, тому що медична галузь надає і певні послуги. Конституція декларує безоплатну медичну допомогу, але маса можливостей в медичних закладах, які надають медичну послугу. А чіткого розмежування між допомогою і послугою ми на даний момент не маємо. А до прикладу, що є допомога, а що є послуга? Якщо в людини трапляється інфаркт, і в даному випадку, чи це госпіталізація в лікарню, чи це виклик швидкої допомоги, чи надання після інфарктних певних процедур в поліклініці, це є медична допомога. А якщо людина звертається для того, щоб відвідувати спортзал, відвідувати басейн і визначитися, має вона можливість відвідувати, в якому об'ємі займатися, то все-таки це є медична послуга. Я не думаю, що багато пацієнтів звертаються, зокрема, до вашої поліклініки на предмет консультації щодо відвідування басейну чи спортзалу. На жаль, що ви так не вірите, але факт те, що дуже багато людей звертається, ну, не стільки по відвідуванню спортзалу, а по відвідуванню басейну дуже багато людей звертається. А як ви вважаєте, чи не порушуються тут права районних рад? І оскільки Сергій Шевчук стверджує, що їхня думка не буде врахована при ліквідації районних лікарень? Як вам пояснити? Безумовно, центральні районні лікарні знаходяться на бюджеті району. І зрозуміло, що районна рада, так як власник того чи іншого медичного закладу, безумовно, хоче, щоб її думку враховували. Але як би там не було, гарантії по медичній допомозі надає держава. Держава фінансує субвенціями ті самі районні ради для того, щоб люди могли отримувати медичну допомогу на селі в центральних районних лікарнях. І тому я поважаю думку районних рад, але все-таки медицина – це є державна справа, і держава повинна регулювати, який де заклад повинен бути.